Отож, наступні 29 хвилин ми будемо говорити про те, що відбувається в міській раді. І я запросив до нас в студію Віталія Гавриша, фракція «Самопоміч», Андрія Єлюка, фракція «Свобода», і Володимира Бешлея, фракція «Рідне місто». Добрий вечір. Я повідомлю глядачам, що я запрошував Тетяну Бешлею для того, щоб в студії було троє рівноцінних депутатів. Але вона захворіла і прийшов її брат. Він дещо досвідченіший, ніж двоє інших гостей, але сподіваюся, що цей такий мікс, він навіть і додасть чогось живого. У мене перше питання, те, яке цікавить, напевно, всіх глядачів, особливо тих, хто не особливо розбирається в політиці. На вашу думку, що відбувається в міській раді? Я маю на увазі два місці необрання секретаря, необрання виконкому, вето міського голови, подолання, неподолання, переноси сесій, п'яте пленарне скликання, перерви і так далі, і так далі, і так далі. Якщо можна по черзі, коротко, на вашу думку, що це є? Я би хотів... Можливо, це такий, напевно, не зовсім узгодженість роботи міського голови з депутатами. Не завжди бажання міського керівництва міської ради шукати якихось спільних рішень з депутатським корпусом. Я дійсно не маю такого депутатського досвіду, як дехто, але дуже сильно нагадує Олексій Павлович своїми діями свого однопартійця Миколу Федорука. Тобто, десь, скоріш за все, що багато питань саме підказує йому його політична команда, і це не йде на користь громади міста Чернівці. Пане Віталій? На мою думку, в першу чергу це йде певний процес притирання між депутатським складом і міським головою, тому що склад суттєво оновлений, досить багато депутатів обрані, які були раніше не були депутатами, тому, мабуть, відбуваються такі заминки і в самих прийняттях рішень виникає деколи там і перерви, необхідність взяти перерву, обговорити це і фракцією, і з колегами. Так, Володимир Васильович. Нема що додати. Ні, звичайний демократичний процес відбувається. Я розумію, що очільнику міста хотілося, щоб було все одобрямся. Колись, пам'ятаєте, мабуть, ви пам'ятаєте ті сесії, коли одноголосно всі приймалися рішення і за півгодини завершилася сесія. Я думаю, що... Вони приймались одноголосно і за півгодини сесія завершилась, тому що працювали до сесії, тому що всі домовленості відбувались до сесії. Ні, і насправді депутати тоді були повністю підконтрольні міському голові і залежали повністю, починаючи від того, що вони працювали на роботі у нього, закінчуючи тим... Ми про який склад говоримо? Про 2006-2010 там були партії. Ні, далі, раніше. Раніше тут нема питань. 19 лікарів, 12 вчителів, 31, більшість повністю працювала в міській раді. Тобто це ідеально, що би хотілося, тобто рожеві мрії керівника міста. Насправді громада обрала представників в міську раду своїх, і кожен вносить свої пропозиції, бачення розвитку міста, бачення формування виконавчих органів. І, звичайно, міському голові доводиться з цим рахуватися. На жаль, сьогодні ми бачимо такий легенький спротив. В результаті сьогоднішньої сесії ви бачили, що все-таки було так, як і, в принципі, пропонували депутати. Прозвучала фраза ваша, Андрію, що небажання мера співпрацювати з депутатами. А він стверджує, що це небажання депутатів співпрацювати з мером. Де тут золота середина? Насправді, навіть сьогодні депутати все-таки зусиллями саме депутатського корпусу ми знайшли якесь спільне рішення, і кожна сторона пішла на якийсь певний компроміс. Я думаю, важко сказати, де золота середина. Насправді, якщо обговорювати сьогоднішнє питання, то так само, якщо говорити, хто хоче шукати компроміс, не хоче, як можна до подолання, до того, як депутати голосували чи не голосували за те так зване подолання вето, вносити вже абсолютно інший проєкт рішення, де міський голова фактично перевищує своє повноваження в тому плані, що до того, як у нас ще немає рішення по кількісному складі, він вже вносить персональне.
Тобто, я думаю, що от по таким конкретним крокам... Царю можна все. У нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Алло. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я таке питання хотів би до наших депутатів міської ради. Слідуючи, одне питання. Скажіть, от ця ваша боротьба за місця у тих теплих місць, для теплих місць, і то, чому вона не кінчиться тим, що ви зберетеся, так як тоді було, і не з'їздити хоч на місяць туди в АТО, у ті окопи, де наші хлопці? Чому ви не піднімаєте питання про Каспрука, який продав тоді, ви знаєте, ті бронежилети, які шило можна пробити, а оця вся, і дивіться далі, ви подивіться, що робиться у Шевченківському, бувшому соцстраху, там неможливо, пенсіонери, люди не можуть добитися цих субсидій. О, про що треба думати, а не про ваші теплі місця. Ну, якщо я, може, трошки грубо, то вибачте. Ні, я просто поясню, що там немає ніяких теплих місць. Вони ні за які теплі місця не борються, наскільки я розумію. Тому що посад вони ніяких не отримують. Мова йде про призначення інших людей на інші посади. Якщо є бажання прокоментувати, але я би все-таки повернувся до сьогоднішнього рішення, яке, от мені особисто, вибачайте, просто у мене є невеличкий досвід, а мені здалося, що в команді мера існує якась, фракція війни, партія війни, яка от спеціально збуджує цю ситуацію. Я взагалі дивуюсь, як в рішенні могла з'явитись мотивувальна частина пропозиції. Це бредятина повніша. Тобто хтось спеціально це записав для того, щоб дати можливість Каспруку накласти вето, і воно законно, тому що в такому варіанті того рішення, яке він не захотів підписувати, воно справді було з порушенням закону. Але воно було з порушенням закону, тому що хтось вписав мотивувальну частину. Мотивація у Чесанова могла бути будь-яка. Завтра ж не будуть писати в проєкт рішення, що призначити там цього члена обрати членом виконкому, тому що він найрозумніший серед хакерів. Да? Не будуть цього писати. Будуть просто призначити, обрали членом виконкому без мотивувальної частини. Хто записав? Це, може, якась є група людей біля мера, яка спеціально провокує ситуацію цього протистояння з якоюсь конкретною метою. Насправді це така, на мій погляд, маніпуляція фактами. Все залежить від того тлумачення. Депутати голосували за саме кількість 18 осіб, а те пояснення з урахуванням пропозицій чи не з урахуванням, це, скоріш за все, очевидно, було пояснення особисто того депутата, який давав цю пропозицію. Тобто, от на таких навіть конкретних прикладах ми можемо чітко розуміти, хто створює таку ситуацію, що у нас немає якоїсь злагодженої роботи. Тобто, такі приклади, вони дають якраз це зрозуміти. Справді погоджуюсь з тим, що коли депутати голосували, то більшість розуміла це як просто кількість, а це аргументація. Тобто аргументація, чому саме 18 осіб має бути. Це, як сказали, по двоє чоловік від фракції, включаючи, що це буде один від громадських організацій. На наш погляд, одним з варіантів вирішення цієї ситуації, можливо, було б дійсно письмова подача, наприклад, таких рішень, які там з голосу проголошуються деколи, щоб впевнитись, щоб не було в подальшому маніпуляції, мабуть. Тому що, дійсно, може виникнути депутати, як ми вертаємося до того, що багато хто не був раніше депутатом, не знають цих нюансів і можуть по-різному трактувати. Ще раз кажу, що всі подумали, звернули увагу на те, що це тільки кількість 18 людей. І правильно звернули. Я, як колишній депутат, можу вам чітко сказати, що мотивувальна частина, пояснення, вона не вписується в рішення. Той, хто вписав рішення, підставив А. Каспрука, Б. депутатів. Якщо моя думка, я хочу сказати, що я не бачу насправді ніякого конфлікту з міським головою. Мені здається, що він трошки заплутався в тих порадах, які дають йому радники з усіх сторін. Ви зверніть увагу, спочатку міський голова пропонує кількісний склад виконкому згідно з закону, очевидно, 13 членів виконкому.
каже, що 18 не може членів виконкому, бо це велика кількість в виконкомі, дуже не зможуть кворум зібрати і тому подібне. Потім все-таки депутати голосують за кількісний склад 18, міський голова на слідуючий день накладає вето і пропонує 19, а вже не 13. Сьогодні міський голова вже пропонує не 19, а погоджується з думкою депутатів 18, розумієте? Мені здається, що все-таки Олексію Павловичу варто порадити не звертати, ну, я би порадив не звертати увагу на пропозиції, на думки своїх радників, отже нічого доброго вони не дають, дослухатися до пропозицій депутатів, шукати все-таки компроміс. Сьогодні оця ситуація, міський голова хотів показати, що ось він наклав вето. Ви ж подивіться, як деякі ЗМІ розтержували, що депутати не подолали вето міського голови. Так депутати навіть не голосували за нього. Ну, тобто, бо депутати не хотіли йти на конфлікт. Депутати розуміли, що є слушне зерно зауваження міського голови, так, бо не зрозуміло, хто і з яких причин вніс оту поправку до рішення, яка стала підставою для вето. В результаті ми сьогодні прийняли 18 членів виконавчого комітету. І чого добився міський голова? Що за попереднє рішення, за кількісний склад депутатський корпус голосували 24 депутати, а сьогодні 38, в тому числі міський голова. Тобто от така річ, якою хотів спровокувати фактично ті, хто... Протистояння? Да, протистояння, ті радники хотіли спровокувати між депутатським корпусом і міським головою. На сьогоднішній день воно призвело до консолідації. У нас є телефонний дзвіночок, і дуже добре, що є така консолідація. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Знаєте, от я слухаю вашу передачу і хочу трошки прокоментувати, трошечки вже було сказано, пан Володимир сказав і трошки так, як мої думки прочитав. Ви знаєте, в мене таке враження, що Олексій Павлович йшов на вибори, коли він не знав, куди він йде, чого і навіщо. Розумієте, коли йде людина в міськраду, ну я розумію, як Федорука вибирали, там його менти, там партійні поклали, він там уже далі рулив, як знав. Але тепер, в наш час, коли людина йде на таку посаду, тоді повинен він, напевно, розуміти, з ким він буде працювати, він навіть повинен був прочитати списки інших партій, подивитися, хто там, як може, які в нас будуть складуватися відношення. Це ж, можна сказати, батько міста, вибачте, ну, може, він ще не батько, він ще молодий, але справа в тому, що треба ж працювати з людьми, а він себе з самого початку поставив конфронтацію. Не буде так, як я сказав. Від чого це пішло? Так колись працював Федорюк. Я сказав, і так буде. Ну, вже не ті часи, вибачте. Олексію Павловичу повинен він зрозуміти, що зараз кожний, от хлопці свободи, рідного міста, інші, кожен має своє бачення. Наприклад, навіть пан Чесанов сказав, якусь пропозицію виніс. Ну, в чому тут, що тут поганого? Тоді сядь, поговори, розберися. Він абсолютно працює з конфронтацією. Якщо він буде так далі продовжувати, не депутати будуть винні, а буде винний, самі розумієте, хто. Тому я йому бажаю трошки пил і оті, що там ззаді, там, товариші, які керують, хай відв'яжеться від них, тому що... Зрозуміла ваша думка, дякую. Ви вже почали повторюватися. Я сподіваюся, що він дивиться програму, або його радники дивляться, і вони йому передадуть ці слова. А в мене є запитання. Я зовсім випадково потрапив на один з місцевих каналів. Я крім, ну, на жаль, Променя нічого не дивлюсь, тому що в мене немає ефірного телебачення, в мене тільки цифрове. І там є державний і Чернецький Промінь, інших каналів немає. От я потрапив на один з каналів місцевих і з подивом побачив сюжет про міську раду, де рогаті депутати не дають меру працювати, і в місті зупинились всі соціальні програми, зупинилось фінансування всіх соціальних проєктів, зупинилось фінансування будь-яких бюджетних направлень, зупинилось в місті все, бо погані депутати не дають меру працювати. Це що, наскільки я знаю, взагалі проблем жодних немає. Виконком, поки не обраний новий, працює попередній. Без секретаря рада все рівно збирається, сесії відбуваються, бюджет прийнято, все фінансується. Кому вигідно от створювати ось цей, я не знаю, ну, образ таких поганих депутатів? Ну, тим, хто сидить в мерії, очевидно, ми бачимо, що ми повертаємося до темників, що
ці ж сюжети ж не пишуться з журналістами, їм диктують, що, що показати, як показати депутатів для того, що, ну, це додатковий тиск на депутатський корпус. Насправді, я сам дивуюся, мені за останні там тиждень на тому каналі, мабуть, про який я думаю, ну, сюжетів, наверное, 3, 4 чи 5 вийшло, ну, дуже багато вийшло. Про, скажіть, будь ласка, про хоч одна бюджетна програма не фінансується сьогодні? Все фінансує, все працює. Питання ж не до депутатів, питання якраз до чиновників, як вони працюють. Тому ми хочемо підійти більш принципово до складу виконавчого комітету, тому що, подивіться, позаминулому році пропало 53 мільйони в бюджеті, в цьому році 180 мільйонів. Це працював той виконавчий комітет, який формував Олексій Павлович Каспрук. Очевидно, за це депутати ніякої, не політичної, не моральної відповідальності не несуть. Використання бюджетних коштів – це не питання виконкому. Питання. Вони контролюють, вони формулюють. Контролюють використання, але треба… Вони заслуховують звіт про роботу комунальних підприємств. Вибачте, подачі департаменту. Да, наша фракція брала на себе зобов'язання перед громадою. Звичайно, ми маємо намір їх виконати. Один з інструментів, як ми можемо наші зобов'язання, які ми брали перед людьми на виборах, виконати, це активна участь наших представників, в тому числі в роботі виконавчого комітету. І ми якби рекомендували, що давайте працювати спільно, разом, долучайте нас до роботи, в тому числі в виконавчому комітеті. Натомість ми бачимо, що… Свої думки з приводу складу виконкому, двоє інших гостей скажуть буквально через 30 секунд, у нас є знову запитання. Алло, добрий вечір. Врахували, тому що чув думку голови фракції рідного міста, власне, він вважає, що майбутній секретар, основні вимоги, щоб він документообіг гарно знав, міг організувати роботу міської ради. Це, звичайно, добре, але бажано прохання таке у мене, як від одного з виборців, щоб він не тільки це міг, але й у випадку недовіри до міського голови міг очолити і хоча б тимчасово міську роботу міської ради, як це у свій час доволі добре зробив пан Михайлішин. Це перше. Друге, щодо виконавчого комітету і тих 18 кандидатів, до речі, у тому числі і представників громадських організацій, мені от цікаво, якщо ви у вас володієте інформацією, чи будуть там представники громадських організацій, які представляють громаду вимушених переселенців Донбасу і Криму? Якщо ні, то, будь ласка, прохання добивати, щоб вони обов'язково там і були з правом голосу, і таким чином це би було дуже, на мій погляд, добрим кроком. Це друге і третє заключне. Якщо зрівняти роботу міську раду і уряд України з автомобілем, то як ви вважаєте, щоб краще працював і уряд, і міська рада, то потрібно достатньо зробити косметичний ремонт, капітальний ремонт, чи краще купити новий автомобіль? Прошу. Купити новий автомобіль і краще, щоб це був Мерседес, а не Запорожець. Це моя точка зору, а не депутатська, але думаю, що у нас збігається. По виконкому там є волонтери серед 19, які займаються в тому числі і переселенцями. В тому числі і переселенцями. Ну і відносно першого питання врахування, хоча не депутат вибачається, але я щоб коротше, щоб встигнути своє питання задати. Врахування досвіду керування містом, я думаю, що якщо відбудеться щось подібне, що відбулося Федоруком, то буде можливість ще раз поміняти секретаря на більш досвідчено, якщо зараз оберуть не такого досвідченого. Це моя точка зору, але я думаю, що депутати про це ще не думають. Їм не до цього. Повертаючись до складу виконкому і до тих кандидатур, які будуть розглядатись у четвер. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день, навіть не дивлячись на те, що вже всі кандидатури там пройшли комісії, фракції і так далі, ну, напевно, не оберуть той склад, який пропонує міський голова. Коли наступна сесія, коли наступні вибори? Чому не беруть? Всіх 19? Ну, не 19, вже 18. Чому не беруть? Я не бачу підстави. Міський голова, ну, моя особиста думка. Одне тільки в мене застереження. Я особисто буду просити фракцію, щоб було у нас вільне голосування по представниках Народного фронту. Я не буду голосувати в члени виконкому за тих людей, які в цій партії були або її представляють її інтереси. Тому що ми побачили їхнє керування на рівні держави.
А так інших у мене особисто немає там застережень. Я би хотів попередню тезу прокоментувати. Ну, насправді, депутатський корпус і міський голова спільно сьогодні повинні робити все, щоб не повторити той сценарій, який був з паном Федоруком. Ну, оскільки що депутатський корпус обирався декілька місяців назад, що міський голова, тобто наше завдання шукати якихось спільних конструктивних рішень. А оці от звинувачення, ну, от всі зі сторони, які лунають зі сторони керівництва міської ради про те, що там це депутати винні, якісь блокування роботи і так далі, і так далі. Ну, депутат, він має дві функції – представницьку і контролюючу. А от якраз всі ці звинувачення, які лунають в нашу сторону, це якраз відповідальність тих виконавчих структур міської ради. Тобто таке враження складається, що просто от ті недопрацювання, які зі сторони самих виконавчих органів міської ради, зараз хочуть всю цю відповідальність перекласти на депутатський корпус. Тобто це так не зовсім логічно. І друге питання стосовно виконкому. Ну, і я би хотів би, звичайно, всі ці кандидатури є поважні люди, авторитетні, але ж все-таки персональний склад виконкому, ну, він має бути трошки зваженіший і збалансованіший, тобто там не всі люди мають бути такої одної політичної направленості в сторону міського голови. Ну, скажімо так, у нашої фракції явних застережень до діючого складу виконкому поки що немає. Ми не прийняли остаточного рішення з цього приводу, ми ще будемо засідати, але, ну, по попередньому переліку тих людей, які є, вони прийшли комісії, як вірно було сказано, їхні біографії переглядали, можливо, ще більш детально хтось уникне до певних там критеріїв відбору цих людей по їхній фаховості, можливо, по ще чомусь. Ну, знову ж таки кажу, тут конфронтації ніякої не виникає. З діючим складом ми за конструктивну роботу, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, політичні рішення, те, що попередньо було розмова йшла, затмарюють насправді ті господарські рішення і всі господарські питання, які були передбачені пленарними засіданнями і попередньо, ну і в минулому місяці, і в минулому році. І тепер все розглянуто було просто за рахунок політичних певних рішень, які зараз на сьогоднішній день є, вони перекривають, і громадськість звертає на них більшу увагу, ніж насправді те, що зроблено. Мені здається, що сьогодні от Каспрук стає на ті граблі, які йому підклав Федорук свій час. І я поясню чому. Тому що згідно законодавства, навіть якщо закон прочитати, то виконавчий комітет формується з міського голови, заступників, секретаря ради, секретаря виконкому. Далі йде керівників підрозділів міської ради, виконавчих органів і інших. От Федорук колись, це мали бути, виконком має бути чиновники, які виконують завдання, умовно кажучи, ради. От депутати дали завдання пахати, от обіда до забора, чи навпаки, от забора до обіда. От вони і пашуть. Федорук свій час, це виконком перевів в якийсь такий елітний клуб. Туди почали брати банкірів, почали брати блатних підприємців, почали брати там начальника податкової, начальника міліції і так далі. Так, це дурня повна, там нема що робити начальнику податкової. Тобто зробив такий елітний клуб, і виконком, бути членом виконкому стало модно. Не пахати, а модно. Пашуть чиновники, а це стало модно. І сьогодні, замість того, щоб підібрати оцих там, нехай буде 18 пахарів, які розбираються в питаннях, я не хочу нікого образити, але серед того списку я там мало людей бачу, які розбираються в питаннях ЖКХ, питаннях містобудування і в інших питаннях. А це питання, які буде вирішувати виконком. Знову ж, створюється отой елітний клуб, і у Каспрука, ну, на жаль, він вимушений діяти саме в тому фарватері, який йому створив Федорук. Ну, я можу тільки одне сказати, що ми ту фактично систему, яку збудував багато років Микола Трохимович, ми змінили в 2011 році, коли саме він за пропозицією депутатських фракцій вніс до складу виконавчого комітету представників. І, очевидно, ми тоді і ділили спільну відповідальність за стан справ в місті. Така сама пропозиція і цього разу нічим не відмінна. Але чомусь тут вона сприймається в штики і, очевидно, що, ну, наперекір депутатському корпусу. Хочу ще звернути увагу, то громади постійно роздувається тема, історія Федорук-2, Ну, я переконаний, що історія з Федорук-2 не відбудеться. Тому через 17 років, можливо. Ні, хочу нагадати, що тоді Микола Трохимович сам попросив депутатів розглянути питання про його припинення повноважень.
Це про його, довіру або недовіру. Так, це його була ініціатива, і ми її поставили на голосування. А чому ця ініціатива виникла? Тому що він не зміг знайти підходу до міської ради, не зміг спрацюватися. Розумієте, так? От той формат, я сказав, так буде, тобто він там не проходить. Тому, очевидно, було поставлено питання з приводу припинення повноважень. Цього разу, думаю, такого не буде. Все-таки спільна мова буде знайдена між депутатами. Все чудово. 18 депутати пропонували 18 членів виконкому, міський голова вніс 18 членів. Я думаю, що по персоналі, можливо, так буде. До четверга вже не зміниться персоналі. Це тільки в тому випадку, якщо в четвер не проголосують персональний склад. До речі, голосувати будете списком чи по кожному окремо? Це ще не визначено. А щодо... є чітка позиція, що виконавчий комітет має чітко розділяти відповідальність, розподіляти її між, в тому числі, і міським головою, і депутатським корпусом, тому що всі політичні сили йшли з якимись певними програмами, давали якісь обіцянки виборцям, якісь зобов'язання, і, відповідно, не можна позбавляти фракції відповідальності. Не ділити відповідальність. Виконавчий комітет – це ваші, умовно кажучи, найняті вами люди. Вас наняло місто, громадяни, для того, щоб ви представляли їх в міській раді, а ви повинні наняти, умовно кажучи, тих, хто буде виконувати ваші програми і програми по розвитку міста, ті соціальні програми, які і так далі. Ось це закон про це говорить. Трошки, можливо, не так, тому що там є інші, закон чітко хочу сказати, що є дуже маленька частина. З 18 членів виконкому, які на платній основі будуть працювати, це 6. Ті, які за посадою входять. За посаду. Всі інші, це кожна фракція має в своєму складі фахівця в своїй команді. І це знову Федоркові граблі, які він зробив у 2006 році, коли залишили партійні команди нашої України, регіонів, БЮТу, НЕТАК або СДПУО, ВІЧЕ і соціалісти. І йому треба було вибрати виконком для того, щоб не було перепалки. Він тоді запропонував фракціям. БЮТ дав двох людей, наша Україна це дала двох людей. Це не запропонував, вибачте, ні. Це була пропозиція депутатських фракцій. Міський голова тоді дослухався і вніс ці кандидатури. Якщо ви хочете, то це була ваша позиція, нехай так і буде. Так і було, насправді. Так не було, тому що ми нікого не подавали. От в чому суть. Ви про не так? Так, я про не так. Я саме про не так. Ми нікого не подавали, це не було пізніше. Це був 2006 рік. В 11-му це вже була пропозиція. А я кажу про 2006. У нас залишилось буквально 3 хвилини. Післязавтра наступна або вже чергова сесія. До речі, що по секретарю? Списки якісь збираються, не збираються, щось, якісь бачення. Секретаря не буде голосувати в четвер? Насправді, наша позиція така, що списки, і перед тим, як люди будуть подавати свої кандидатури на списки, потрібно було б обговорити, щоб це не було пустим просто підписом, щоб назбирати там 10-20 людей. Тобто потрібно вибрати ту людину, до якої буде дійсно довіра, яка зможе набрати 21 підпис. Тобто це потрібно попередньо обговорювати. Я думаю, що той кандидат, який хотів би висунути себе на секретаря, попередньо перед тим, як іти списками, у вашій фракції є такі люди? В нашій фракції на сьогоднішній день ми не розглядали питання подачі секретаря. Тобто воно не стояло для нас гостро, скажімо так. Самопоміч не готова брати на себе відповідальність? Поки що ми не розглядали це питання. Свобода готова взяти на себе відповідальність? На обласному рівні у вас заступник голови обласної ради. Чому не може бути секретар міської ради? Я думаю, що у кожної фракції є достойні претенденти на посаду секретаря міської ради. Я думаю, що варто подивитися, хто ще може запропонувати свою кандидатуру. Звичайно, у нас є така кандидатура, і не виключаю, що ми будемо претендувати на цю посаду, але про це ще рано говорити. У рідному місті таких кандидатур аж 4 було названо в свій час, тому я навіть не запитую, чи є у вас такі кандидатури. Я вам щиро дякую за участь. Хочу уточнити, да, що можна позицію рідного міста. Ми готові з фракціями обговорювати кандидатури на секретаря. Ми більш того вважаємо, що кожна фракція має висунути від себе кандидатуру. Попередні ми готові підписуватися під кандидатурами. Усіма, а рейтингом голосування на сесії обрати одного. Звичайно, тому
Так робили і в одному з населених пунктів, здається, Київської області. Я вам щиро дякую за участь в нашій програмі, щиро дякую всім глядачам, хто дивився. А нагадую, що рівно за тиждень, це саме час на Чернівецькому промені, в програмі «Майдан» ми будемо обговорювати найактуальніші питання сьогодення. На все добре, до побачення.